Вже багато років його приймає наше телебачення з невеличкими перервами. І учасники в нас не з областей, а з різних регіонів України. У нас є номінації «Молода надія», «Студенти» і «Ансамбль». Так ось в номінації «Молода надія» учні коледжів із Дніпропетровська, із Володимира-Волинського, Тернополя та Харкова. Студенти в своїй номінації приїхали із навчальних закладів. Це Київський національний університет технології та дизайну. Звичайно ж, наш Хмельницький національний університет – різні його кафедри, та Харківська державна академія дизайну та мистецтв і Херсонський національний технічний університет.